На вихідні 5-6 жовтня синоптики дощу чи снігу в області не прогнозують. Із неприємних новин для водіїв – нічні і ранкові заморозки на поверхні ґрунту та в повітрі. На дорогах області, відповідно, може утворюватись туман, що знижує видимість водія дороги в напрямку руху. У зв'язку з цим хотілося б наголосити водіям під час керування транспортним засобом бути максимально уважним, дотримуватись правил дорожнього руху, звертати увагу біля проїзду, перед проїздом пішохідних переходів, зменшити швидкість руху для того, щоб була змога надати перевагу в русі пішоходам. Також водіям слід пам'ятати, що від 1 жовтня в Україні, їдучи за межами населених пунктів, обов'язково мають бути увімкнені фари ближнього світла або ж ходові вогні, навіть у світлу пору доби. За те, що водії будуть ігнорувати дану вимогу правил дорожнього руху, а саме це рух транспортних засобів поза населеним пунктом без увімкнених ближнього світла або денних ходових вогнів, за статтею 122 частиною 2 Кодексу про адмінправопорушення буде штраф накладатися від 425 до 510 гривень.